Ну хто не мріє опинитися в Парижі? Так мріяли і ми. І ось вчора ввечері ми потрапили в це місто. Нарешті побачили Ейфелеву вежу, річку Сену з її прекрасними мостами і навіть щурів, що живуть на набережній. А сьогодні запрошую вас на денну прогулянку по Парижу. Будемо плавати на кораблику і бачити дуже багато гарних місць. Прекрасний Лувр, Тріумфальну арку. Побачимо багато цікавих і красивих місць в Парижі. Добрий ранок. Ми знаходимося вже другий день в Парижі. Зараз знову йдемо в центр. Вчора їхали на метро, а сьогодні вирішили піти пішки. Оце вже французький стиль будови. Ось такі невеличкі балкончики, вікна високі. Коли ось так ходиш пішки, можна ближче познайомитися з містом і побачити багато чого цікавого, людей і саме будинки. Ви не любите коли знімати. Такі величезні тут трамваї ходять. А вон попереду які цікаві будинки, всі різні. Зелений, такий пісочного кольору, чорний. Ранок в Парижі. Гуляємо біля хмарочосів. Це район з сучасними забудовами, цікаві такі всі будинки тут. І всі різні. Ми по Google картам проклали маршрут до річки та йдемо собі. І знову погляньте, який цікавий будинок. Таке будівництво тут в Парижі. Люди працюють. Ось так біля якогось будинку стоять палатки. Не знаю, може тут люди сплять. Париж дивує незвичними будівлями. Ось така тут будівля цікава також. Вон дітвору кудись ведуть. Мабуть, це залізничний вокзал. Така старовинна будівля тут. Такі мости тут цікаві. Попереду башта якась. І потроху ми перемістилися з району з сучасною забудовою до більш історичних місць. Вже бачу на пагорбі дуже красивий будинок. Хтось тільки приїхав в Париж, хтось їде на екскурсію. Так цікаво за всім спостерігати, особливо за ось такими деталями. Старовинний годинник, мости цікаві.
А ми все ближче підходимо до річки, зараз будемо йти повз неї. А під містом ось так живуть безхатьки. Хоч сьогодні хмарна погода, але Париж мені дуже подобається своєю спокійною енергетикою. Тут всі займаються своїми справами. Хто просто сидить, спостерігає, хтось бігає, займається спортом, хто плаває на кораблику. І таке місто дуже зелене, красиве. Які гарні квіти тут висаджені. Зараз гуляємо по набережній Сени. Річка доволі таки широка. Ось такі тут ходять баржі. Тут по берегу так цікаво прогулятись, все у квітах. Бігають люди зранку. Ось позаду мене баржа, яка пливе. Трохи накрапає дощик. Хочеться трохи зупинити час, щоб запам'ятати цю мить, як сижу тут на набережній Сени і спостерігаю за цими краєвидами. Дуже багато катерів тут ходить, і великих, і маленьких. Дуже популярні такі екскурсії в Парижі. У такої подорожі, як у нас, є свої плюси. Можна нікуди не поспішати, а просто йти, спостерігати за тим, як живе місто, якимись маленькими деталями. Бо якщо ти приїжджаєш екскурсійним туром, то це, звісно, якась гонка по місту, вас везуть в дуже багато різних локацій, це все проходить дуже швидко, всі хочуть там пофоткатись, познімати. А ось так сам ідеш і все потихеньку спостерігаєш. Так якось знаково йде жінка з піонами і з французьким багетом. Які французи стильні. Як прекрасно на мосту грав піаніст. А у нас так буває біля моря. Подивіться, яка краса навкруги. Ми зараз знаходимося біля мосту Сен-Луї. З нього відкриваються дуже гарні види. На мосту часто виступають музиканти, художники. Побудований перший міст був в 17 сторіччі, але зараз вже перебудований він.
Париж. В яку сторону не поглянь, всюди красиво. Мінусом самостійної прогулянки є те, що не знаєш, куди йти. Просто очі розбігаються, всюди дуже гарно. Ось підходимо до дуже гарної будівлі. Виявилось, що це мерія Парижу. Це палац в стилю неоренесанс. Перша будівля була побудована в 14 столітті, але після пожежі була зруйнована і потім в 19 столітті була відновлена. Це просто казковий будинок. І знову міст. І ось подивіться, скільки екскурсійних груп тут гуляє. Це місце називається Сіте, історичне ядро Парижа, острів на річці Сена. Поряд собор Паризької Богоматері, а також консьєжерія. Це колишній палац, який потім став в'язницею. Ось так ми просто йдемо, спостерігаємо за життям Парижу, за його будівлями, мостами. І навіть годуємо птахів. Ресторан на воді. Люди щось святкують. Просто проходили вповз, бачимо, йде посадка на кораблик. І тут зразу можна купити квитки. Купили квиток, коштує 14 євро. Ось так неочікувано потрапили на річкову екскурсію. Кораблик вже майже заповнений, відпливаємо. Сіли поплавати на кораблику в Сені. We have the smokers area and an embrace. Alors, on commence notre croisière avec le berceau historique de Paris, l'île de la Cité qui se trouve sur votre gauche. So we're starting with this cruise with the historic cradle of Paris, the City Island that's on your left. So the berceau. І так відбулося, що ми поплили в ту саму сторону, по якій ми тільки що пройшли все пішки. Але з води виглядає все зовсім по-другому. Пропливаєш під цими мостами, дуже цікаво. Хоч розповідь іде на французькій мові, ну ще й перекладають на англійську. Ну, можна взяти і аудіогід, але нам ніхто не запропонував, то ми їхали так, більше милувалися цими мостами, спорудами. Alors, le prochain pont, c'est le pont de la Tournelle, qui est facilement reconnaissable avec des grandes vitres au dernier étage. Et c'est l'un des restaurants les plus anciens de Paris, une fourchette. And this is where King Henry III and his mother Catherine de Médicis would have eaten for the first time with a fork. Et la cuisine de ce restaurant's kitchen inspired the movie Ratatouille. Maintenant, derrière vous à droite, vous avez donc la statue de Sainte-Geneviève. So now, on the right behind you, the statue of Sainte-Geneviève. Sainte-Geneviève, c'est la sainte patronne. Vous êtes là ce week-end, dès qu'il fait beau, n'hésitez pas à les rejoindre. Vous allez peut-être apprendre quelques pas de danse. When the weather is good, Parisian people come here to play music and dance. The most elegant and quietest quarter of Paris, the St. Louis Island. Ici, vous pouvez... Allez, les bisous et les câlins. Hugs and kisses, please.
On your right, you can see the City Hall of Paris, one of the most beautiful city halls in Europe. Bon là ça va aller un petit peu vite. I'm gonna go. Vous avez l'Hôtel Dieu. C'est le premier hôpital public de Paris. Il a été construit au 7e siècle et il est toujours en activité. On your left, toujours à gauche au niveau du pont, vous pouvez voir la tour de Paris. And it's the first public court of Paris. Alors à gauche, la royale, puis ça a été transformé en prison au XIVe siècle. Et c'est ici que la reine Marie-Antoinette visitait la reconstitution de la cellule de Marie-Antoinette. Nowadays it's a museum and you can visit the replica, the mascaron, that we call the immortals. You can see the largest monument of Paris, the museum. So the Louvre was actually used as a fortress in the 12th century, and then its collections are rich in 35,000 artworks that stretch on 16 kilometers of galleries. По Парижу можна взяти декілька варіантів екскурсій. Можна приїхати екскурсійним автобусом по всім пам'яткам, а можна ось так проплисти на кораблику і також про все дізнатися і все побачити. Особливо все дуже гарно виглядає ввечері. Ну нічого, в нас ось така денна екскурсія видалася і похмура погода, але від цього Париж ніколи не стане гіршим. Кажуть, що можна сідати біля Ейфелевої вежі, але в нас була інша точка посадки. А ми ось зараз пливемо в напрямку Ейфелевої вежі. Modèle qui est 7 fois plus grand. So it's the White House that was built on the same model and like the siège de l'Assemblée nationale. Et à droite, à la place de la Concorde. So to the left, it leads to the National Assembly, and to the right, to show a gift from Egypt to France as a sign of friendship. Le prochain pont, désolé, je vais très vite. So the next bridge, I'm sorry, I'm going too fast. C'est le pont Alexandre III, le plus haut pont de Paris. Зараз бачимо один з найкрасивіших мостів Парижа – це міст Олександра III. Він прикрашений позолоченими скульптурами, грифонами, янголами. Elle sert à mesurer le niveau de la Seine. Pendant les grandes crues de 1910, elle était recouverte jusqu'au cou. The right. Ну, яка була б не прекрасна архітектура Парижу, але цей символ, Ейфелева вежа, завжди викликає саме більше поглядів у туристів. Ввечері вона виглядає набагато красивіше. Вся підсвітлюється вогниками. І під час того, як ми пропливаємо на кораблику Ейфелеву вежу, вмикнули французьку музику. І зразу у всіх покращився настрій. І так це романтично пропливати по річці Сена біля Ейфелевої вежі. Якесь незабутнє враження викликає. Запанувала зразу романтична атмосфера. Я не знаю, чи передасть це відео, ці відчуття, але дуже гарно було. Зразу ми пливли до Ейфелевої вежі, а потім зворотній бік до нашого місця, де ми сідали на кораблик.
виглядає зараз. І за такий короткий час можна побачити все навкруги. Цікаво і дуже красиво. А це місце, де ми сідали на наш кораблик. Зараз вже будемо виходити на берег. Так виглядає корабль. Екскурсія тривала в нас 1 годину. Залишились дуже задоволені. А ось і екскурсійний автобус. В цій подорожі всі міста, в яких ми побували, для нас були нові. Якось так складалося, що ми, не складаючи ніяких маршрутів, знаходили всі визначні місця, які треба подивитися. Де можна придбати сувеніри в Парижі, ми також не знали. А ось йшли і натрапили на ось такий базарчик. І тут було і недорого, і дуже широкий вибір, і дуже гарні продавці. Бо біля Ейфелевої вежі мені здалося, що трохи небезпечно купувати. Ой, сонечко вийшло. Після риночку йдемо і бачимо, дуже багато туристичних автобусів стоїть, і така велика площа гарна. Думаємо, мабуть, тут щось дуже відоме. Так і виявилось, що тут поряд Лувр. Отак без путівників, просто якоюсь силою ми прийшли сюди. Я зразу подумала, що це може університет якийсь. Заходимо, дивлюсь, так нічого не зрозуміло. А потім вже здогадалися, що це музей. Сюди у двір до пірамід вхід безкоштовний. А щоб потрапити в сам музей, то треба купувати квитки на сайті. Або можна в касі, але там великі черги. У нас не було часу, щоб у чергах стояти, а тим паче ще, щоб все там роздивлятися. А в кого є багато часу, то, звісно, можна зайти всередину. Там зібрані картини відомих художників. Кожне місце в Парижі, яке ми сьогодні побачили, було для мене відкриттям. І кожна деталь справляла велике враження. І всі емоції були з наростаючим ефектом. Лувр був середньовічною фортецею у XII столітті. Пізніше став королівським палацем. А з 1793 року національним музеєм.
Щодня Лувр відвідують до 15 тисяч чоловік. Лувр стоїть на другому місці по популярності серед туристів після Ейфелевої вежі. Масштаби просто вражаючі. Чим далі відходиш, то все більше відчувається грандіозність цієї будівлі. Напроти Лувру арка Карузель. Її звів Наполеон І, щоб шанувати перемогу своєї армії. Вершину арки прикрашає колісниця з 4 конями. Зразу за аркою починається один із красивіших пішохідних маршрутів. Тут розташовані королівські сади, закладені ще в 16 столітті. Це зелений простір з симетричними алеями, фонтанами, скульптурами. Місце для релаксу і відпочинку, але, як на мене, дуже галасливе. Така атмосфера панує в цьому місці зараз. Бачимо попереду фонтан цікавий, навкруги якого люди сидять ось так на стільчиках і просто релаксують. Как мне потянуло, мы не собирались. Пройшовши всю алею, ми потрапляємо на площу Згоди. Це найбільша площа Парижа. Навколо красиві будівлі 18 століття, а в центрі відомий обеліск з Луксора. Ми були в Луксорі і нам розповідали, що одну колону передали в Париж. Подарували. І тут класні фонтанчики красиві. Ці фонтани збудовані у 1840-х роках. Один має назву «Фонтан морів», а другий – «Фонтан річок». Як і повсюду, в Парижі іноді можна побачити дивних людей. Зразу і не зрозумієш, хлопець це чи дівчина. Начебто у спідниці, але розмір ноги великий. Ось так серед міста, така зелена зона. І знову Ейфелева вежа попереду в нас. А поряд ось такі будиночки з такими балкончиками.
Тільки що такий був контент. Оці темношкірі, що продають тут статуетки. Бігли звідтиля, видно, їх ганяють. Наша піша прогулянка закінчується тут, біля Ейфелевої вежі. Зараз підемо вже до станції метро. І сьогодні це місце виглядає так. Дуже багато колоритних людей тут. Біля станції метро є працівники, які можуть допомогти купити квиток. В метро цікаво спостерігати за людьми. А нам ще треба купити щось поїсти. Тут багато невеличких магазинчиків, і один з них прямо біля нашого готелю. Це така кондитерська лавка, тут всякі тістечка. Ось знімаю, які тут ціни. Підійшли, щоб собі щось купити поїсти. Ось є такі курки тут по 8 євро, картопля. День був дуже насиченим. Париж залишив тільки приємні враження. Буду його згадувати з теплотою в серці. Я надіюсь, вам сподобалась ця подорож. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!